Нові роботи про життя завжди з'являються у митців, особливо якщо є натхнення. Саме з таким художником і емальєром ми сьогодні з вами будемо говорити. Це В'ячеслав Апит. Дуже раді вас бачити, пане В'ячеславе. І ось ми не бачили вас з того часу, коли такі найстрашніші, мабуть, події є в Україні. Але ви от сказали, що продовжуєте писати про життя, не про війну, так? Це роботи саме ті, які зачіпають, які хочеться дивитись, на які так. Ось тут ми бачимо чудові пейзажі, ви принесли до нашої студії, і один портрет. Розкажіть, будь ласка, про це і взагалі про те, як вам зараз пишеться, над чим думаєте і що вдалося зробити. І знову здравствуйте. Це останній рік зачепив всіх події ці, так само і художників зачепило. Я під час цих подій для себе поставив задачу щось вивчити, щось зробити нове, і тому я опановую суто технічно нову техніку для себе акрил. Це акрилові роботи? Так, це акрилові роботи. А чому? Тому що психологи радять, коли якась є проблема, йди смаж картоплю. Щось потрібно робити. Тому я почав щось робити для себе особисто. І технічні роботи в техніці нові для мене акрил. Вона для вас нова, але ж дуже багато є таких замальовок і робіт, які у вас завжди були в арсеналі, так? Тобто акрил – це лише засіб, яким можна передати те, що ви бачите, так? Тобто тут акрил, може щось ви знайшли нове саме в цій техніці? Я поки що не знайшов, я шукаю себе в цій техніці. Зараз для багатьох митців може одна з головних тем – це тема трагічна, трагедія в нашій державі, в наших краях. Але, на мій погляд, це потрібно осмислювати і не робити суто сьогодення якісь роботи. Тому що, наприклад, от ми нещодавно з сином були у Києві, і техніка, яка навіть має аромат пожежі, набагато більше впливає на глядача, ніж зображення цієї техніки. Тому якісь роботи я для себе вирішив закінчувати, тому що якісь напрямки зупинилися в моїй праці творчій. Наприклад, от один робота має назву. Це етюд, ескіз, для один із ескізів для великої серії має назву «Ранковий спів пташки в гранатовому садочку». Але поки ще ця тема призупинилась. Ну, пташку ми вже бачимо, там є пташка. Гранатовий садочок теж можна зрозуміти, що десь він там на задньому плані вималюється, так? А може окремо? Серія з кількох робіт повинна була складатись? Вона може бути нескінченною, тому що таких людей, як цей образ художній тут зображений, їх багато у нас існує. І, може, саме ці люди мають... Завдяки їм якраз відбувається те, що зараз відбувається у нас в країні. Тобто ви можете показати ось таку серію справді велику. Якщо це будуть, але ж спів, до чого спів і що ви хотіли цим передати? Чому ви так назвали ці роботи? Ну, тому що життя, воно вирує незалежно від того, трагічно навколо чи не трагічно, весело чи не весело, але життя вирує, воно йде. Сонце світить, птахи є, так, і природа розцвітає, і як би там не було, все одно життя продовжується, так? Продовжується, і, до речі, от ми з вами зустрілись, не дивлячись ні на що.
Тому це приємно. Звичайно. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, пане В'ячеславе. З приводу робіт, ось які завжди у вас були, от я пам'ятаю, дуже такі жваві, такі от живі вони завжди були. Ось така техніка швидка, яка справді тільки емаль може нею працювати. Ну, тобто можна зробити щось, покласти, і ти не знаєш, що буде. Так, тобто це справді дуже цікаво і складно зробити. Чи повертаєтесь ви до емалі, чи продовжуєте ви працювати з нею? Ну, для того, щоб працювати з емаллю, потрібна муфільна піч, а вона потребує багато електроенергії. А якщо ви пам'ятаєте, у нас були обмеження такі, що, так. електричні. Тому так, поки ось що воно... проблема є. А чи можна її чимось замінити не на електричному, щоб вона була опалення, на чомусь іншому? Ну, якщо невеликі розміри робити емалі, то можна робити і на відкритому вогні. Навіть на відкритому ставити так, і щоб воно запікалося. Ну, невеличкі розміри можна так робити. Тут ми бачимо справді такі гарні дуже пейзажі. Де ви їх встигли зробити? Це, ну, я не встиг, а я роблю це в своїй майстерні. До речі, запрошую вас туди, здається, неодноразово. Дякую. Це я роблю в майстерні по мотивах моїх подорожей, моїх пленерів. В даному випадку це мотиви Хортиці. Тому воно завжди, давно. В Запоріжжя їздили, так, щоб це все зробити. Зимовий дуже гарний такий пейзаж вийшов. Все бачимо в снігу. Цього року не було так багато снігу, але трошки десь могло посипати. Це з минулих, я так розумію, років. Чи ні? Ні, це, ну, здається, 22-й рік. Минулий рік все одно. А вже минулий, ну, час так йде. Та плине, час що... дуже швидкий, я вам скажу швидкий. Так. Не встигаєш звернутися. Що вже... А цього року, до речі, багато хто, особливо митці, кажуть, що так швидко плине час. Можливо, це якось пов'язано з тим, що наша психіка підлаштовується під ті події. І от хочеться, щоб якось воно швидше все було. Так? Щоб ми побачили вже те справжнє життя, щоб ми повернулися до тієї реальності, яка колись була. Але справді все змінюється. Чи у вас щось змінилося, пане В'ячеславе? Як ви взагалі? Ну, звичайно, змінилося, тому що відчуття, що зараз щось прилетить, воно змінює відношення до життя. І більше виникає бажання отримувати все від життя. Тому, звичайно, змінилося. І це стосується і творчості. Тому хочеться робити щось нове. Нове, так, але я от чула, що теж художникам, та й взагалі людям, які чимось займаються, хочеться пошвидше завершити те, що вони не завершили. От роботи. Я впевнена, що у вас також є багато початих, але не завершених робіт. Чи ви так швидко стараєтесь повернутися до них, чи швидко хочете закінчити те, що... Бо хто знає, знаєте, життя таке, зараз тим більше ніхто не знає, що буде завтра, і щоб був час, і щоб була можливість, може краще зробити швидше. Як у вас з цим? Чи залишаєте? Ну, не швидше, але як мінімум потрібно завершити те, що було почато, до речі, до цього вторгнення. Тому це і один із виходів таких психологічних, коли перед тобою стоїть задача щось конкретно зробити те, що ти почав до цього. І воно в важкі якісь періоди, перші місяці, воно допомагало дуже. А що писали в перший час? Камінці на березі. Ви ходили дивитися на них? Ні, я закінчував роботу, яку там починав до цього, і там було багато камінців, і воно так, знаєте, заспокоює, коли ти сів і починаєш їх вимальовувати, а їх дуже багато. Поки всі камінці вималюєш, і все пройшло, так? Ніби так і трошки заспокоїшся морально. Так. У вас є ще така серія, коли ви робили прикраси, такі дуже гарні, з емалі.
Так. Чи вони залишаються? Вони такі дуже схожі на етнічні такі роботи, українські такі саме, такі от якісь скіфсько-українські, я би так сказала. Тобто вони дніпровські, дніпровські, так? Чи є вони зараз і чи збираєтесь ви, можливо, зробити виставку, щоб люди подивилися? Ну, щось ще є, щось поїхало в Парижі залишилось, щось в Дрездені є. Там на виставках? Ні, уїхало. А, просто поїхали людей туди. Угу. А чи будете поновлювати тоді колекцію? Ну, якщо буде можливість, звичайно, буду поновлювати. Що для цього потрібно? Чи треба брати матеріали якісь особливі? Окрім цієї печі, яка працює на електроенергії, я розумію, що ще ж треба матеріали, так? А матеріали можуть бути непрості. Зараз складно з цим. Ну, складності, так, але багато матеріалів, багато того, що є з емали, можна придбати в Європі, тому що там на сході, так би мовити, спілкування, воно таке специфічне зараз. Звичайно, можна робити, якщо є технічні можливості. Пане Вячеславе, справді художники, вони, знаєте, знаходять вихід з будь-якої ситуації, можуть малювати що завгодно, так, з якоїсь іншої фарби, наприклад. От окрім акрилу, от, який зараз вийшов вже на ту вашу, на рівень, на ваш, так, ви зараз подивились на акрил. До акрилу це олія була? Чим ви писали переважно? Олія, гуаш, олівці. Колись пробував на каміннях, наприклад, кримських малювати, там знаходив такі камінці, які дуже схожі за своєю структурою на сангіну. Малював і чомусь... Як на каміні? Прямо на камені малював? На широкому якомусь пласкому каміні можна малювати. Ну... Чим? А яким матеріалом? Сангіна? Це матеріал схожий на сангіну. Там, ну, ти як олівець, так? Ну, такі камінці. А, теж як камінці, ну, такі, теж. Але вони малюють, але вони залишають малюють відтиск, так? Витиски, там чогось виходили жінки. Ну, може, це ваша така фантазія художня, так? Художній зміст тих камінців. І як тоді? А як тоді каміння ж не забереш із собою? Чи ви... Ну так, воно залишилось для космосу, для природи, для оточення, яке ми називаємо живий світ. Комусь буде приємно подивитися на ту роботу. А де хоча б той камінець лежить, скажіть? Може, ми колись зможемо подивитися на нього? В Криму десь. Ось. Ну, будемо сподіватися, що вдасться багато подивитися на те каміння, яке ви колись намалювали, так? І так і залишилося воно там. Але я думаю, що буде можливість в українців це зробити. Великі площі для того, щоб писати, ну, великі якісь роботи, так, якісь формати можуть бути. Але ви обираєте трошки менші. Це зручно? Чи от ні, я обираю різні формати. Просто сьогодні, вибачте, дощ іде, і з великим форматом до вас йти не дуже зручно. Тому я взяв... А які ваші улюблені формати? Різні. Різні формати в мене улюблені. Мені подобається працювати на різних форматах, тому що це і робить ширше твій світогляд, і це просто приємно. Угу. А на виставку, якщо виставку робити, то з яким би ви форматом? Чи є такі умови, що ви можете там одну залу оформити в більші формати, іншу залу в менші, чи може бути різнобічні якісь? Ну, зазвичай формати чередують один з одним, щоб було приємно глядачеві дивитись роботи. І роботи краще сприймаються, коли формати різні. Угу. З приводу кольорової гами, ну от я бачу зараз і оформлення навіть цієї рами, таке приємне дуже. І тут це схід сонця, так? Чи це ранок, чи вечір? Це вечір. Ось воно якраз видно, що так сонечко лягає сюди, дуже гарні фіолетові хмари позаду, вони такі рівненькі. І ми бачимо, як тут з'являються такі білі пташки. Ну, тобто, дуже така витончена, дуже гарна робота. І ось самі ці камінці, вони виглядають настільки гарними, що хочеться поїхати подивитися, як воно насправді виглядає. Чи ви щось дофантазовуєте в своїх роботах? Звичайно, тому що я, не, по-перше, не фотокамера, по-друге, як завжди,
якщо мова йде про краєвид, щось заважає побачити. Тому я то, що заважає побачити, прибираю. Або навпаки, щось доповнюю. Ну, ніхто ж потім не стане з камерою, не подивиться. Тим більше художник, як бачить, так він і передає. Ось, як на ваш погляд, чи повинні бути роботи на декілька відсотків фантазовані? Чи вони можуть бути тільки от реальними пейзажами, чи реальними натюрмортами? Твір художній має бути художнім твором. Він має бути, має в нього бути закінчений вигляд, він має бути комфортним для глядача, по-перше, для самого митця, по-друге, для інших глядачів, бо митець – перший глядач. А головне, ніхто ж не знає, як, наприклад, виглядала Джоконда насправді. Але це твір такий відомий, будь-який портрет, наприклад, ніхто не знає, як виглядав той чи інший образ. Але робота має музейну цінність, художню цінність. Ну так, звичайно. Кожна робота має свою цінність. І тут ми зараз, якщо подивимось і на портрет, і справді сподіваємося, що буде ще багато серій. І ми ще подивимось і почуємо той спів, про який ви казали, у гранатовому саду. Я так вже хотіла би подивитися, що ще у вас готове. Ну от ви кажете, що там в майстерні готуєте ви роботи, ці та інші. І, звичайно ж, добре, що ми сьогодні побачили, як ви працюєте з акрилом. І сподіваємося, що ще більше буде багато у вас робіт. Наостанок хочеться почути від вас ті, можливо, слова побажання, які зараз важливо було би почути. Може, вашим однодумцям, може, тим людям, які вперше подивилися на ваші роботи. Будь ласка. Потрібно малювати і при можливості допомагати нашим Збройним силам. До речі, незабаром має відбутись аукціон. Половина грошей від проданих робіт буде йти на допомогу ЗСУ. Аукціон це будете ви проводити? Ні, не я особливо, а, здається, під назвою умовною на сьогоднішній день «Дніпроарт». Угу. Це наше місто буде проводити, здається. І ви будете свої роботи також туди давати? І мої роботи будуть приймати участь. Угу, чудово. Ну що ж, тоді бажаємо успіху, щоб продались роботи, щоб ви змогли і допомогти Збройним силам України також своїм внеском, своєю такою участю. І дуже вам бажаємо наснаги, творчих зусиль, щоб справді хотілося писати, щоб життя вирувало, незважаючи на те, що зараз відбувається, все одно продовжувати і писати якомога більше, і робити свій внесок, свій вклад в те, до чого ми всі йдемо, до чого мріємо і до чого хочемо прийти найшвидше. В'ячеслав Арпад сьогодні був у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.